Протягом багатьох років сєвєродонецькі любителі хокею з м'ячем проводять турнір «Плетений м'яч». Перший чемпіонат України з рінг-бенді в нашому місті пройшов 2 роки тому. В 2014-му зимовий сезон розпочався досить рано. Спільними зусиллями ентузіасти бенді розчистили каток на озері Паркове. У турнірі брали участь як добре відомі в Сєвєродонецьку спортсмени, ветерани, так і юні дарування. В результаті всіх зіграних матчів у фінальних поєдинках ключки схрестили команди «Вілогонщик» і «Футболіст». В перший гровий день «Вілогонщики», програючи один м'яч, в кінці зустрічі вирвали перемогу з рахунком 6-5. У другий гровий день у «Вілогонщиків» був реальний шанс стати володарем почесного трофею, але вдача від них відвернулася. На початку зустрічі футболісти програвали 3 м'ячі. «Вілогонщики» зарано відчули, що перемога близька, і стали захоплюватися в атаці, не думаючи про оборону. Цим негайно скористалися футболісти. Вони не тільки вирівняли становище, а й вирвали перемогу в додатковий час 8-7. Таким чином, у обох команд виявилися однакові показники за підсумками 2 матчів. Переможець визначиться у вирішальній грі рівно через тиждень.